Абітурієнти з усіх куточків Закарпаття приїхали до обласного центру, аби показати свої здібності фахівцям і наблизитися на крок до мріяної професії в Ужгородському інституті культури та мистецтв. Повним ходом йдуть творчі конкурси, усі вступники хвилюються. Хочу бути хореографом, хочу викладати, хочу навчати дітей, хочу прославити свої своєї хочу далі там відкрити свою студію, хочу навчати. Музика це для мене життя. Я хочу бути актором, тому що актор він і грає, і співає, і танцює. Буду робити все можливе для того, щоб працювати актором. У нас на Закарпатті є театри і в Хусті, і в Берегові, і в Ужгороді, і в Мукачеві. Музичне мистецтво, сценічне мистецтво, хореографія, менеджмент, соціокультурної діяльності, інформаційна, бібліотечна та архівна справа такі спеціальності наразі відкриті для здобуття вищої освіти в закладі. Також функціонує структурний підрозділ на базі дев'яти класів відділення фахового молодшого бакалавра, де цього року був шалений конкурс, зокрема четверо на одне місце, на спеціалізацію видовищно-театралізовані заходи за Два роки отримати диплом бакалавра саме в нас не потрібно їхати ні в Рівне, ні в Львів, ні до Києва, ні за кордон. А мають можливість відтепер уже на місці в своєму рідному Закарпатті, здобувати повну вищу освіту. А саме основне, чому ми це зробили для того, щоб наші кадри. Не виїжджали за місцем навчання, адже навіть щоб поїхати за межі області на навчання, це потрібно кошти на проживання, кошти на навчання. А в нас є безкоштовна форма. На кожну спеціальність нам, замовника, замовник це Закарпатська обласна рада. Виділили по 10 безкоштовних місць на всі спеціальності. До слова, в цьому році вперше на Закарпатті випустили студентів з дипломами за новими спеціальностями сценічне мистецтво, музичне мистецтво та інформаційна бібліотечна і архівна справа. Всі випускники працевлаштовані в закладах краю. У зв'язку з пандемією коронавірусу чимало вступників не встигли вчасно подати заяви. Тому Міністерство освіти і науки продовжило набір на контрактну форму навчання до 22 серпня для дев'ятикласників, а одинадцятикласники можуть зареєструватися в електронному кабінеті до 30 вересня. Перевагу при вступі при рівній кількості балів матимуть абітурієнти сіл.